Допомога там, де її потребують найбільше. Представники товариства Червоного Хреста приїхали до спеціалізованого дитячого будинку «Сонечко». Привезли найбільш необхідні речі для щоденного догляду за дітьми. Мило, рушники та більше 70 тисяч підгузків. Розвантажити подарунки та розмістити їх у будинку допомогли бійці підрозділів ДСНС. Усе це було придбано за підтримки української та німецької організації Червоного Хреста. Представники Запорізького товариства зазначили, допомогу цьому дитячому будинку планують зробити регулярною. Это памперсы и предметы первой необходимости. Это мыло, полотенечко, ножнички. Ну, самое необходимое. Да. Самое основное, конечно, потребность в памперсах. Учитывая сложность этих деток, учитывая их паллиативность. Очень многие детки у нас больные, лежачие. Поэтому это наша категория, и мы с удовольствием передаем нашу помощь. Теперь, поговорив с главным врачом, и просто мы сейчас наметили пути дальнейшего сотрудничества. И поэтому у нас уже наметились какие-то свои моменты. Будем работать над тем, чтобы помогать постоянно. Сьогодні у дитячому будинку «Сонечко» виховуються близько 300 дітей віком до 7 років. Більшість з них – діти-сироти або позбавлені батьківського піклування, які потребують спеціалізованої медичної допомоги. Привезених речей, кажуть, у дитячому будинку вистачить щонайменше на 5 місяців. Я хочу сказати, що у нас суточна потреба. Включая и детей с инвалидностью, и детей до 2-3 лет, это ну, где-то 500 памперсов в сутки. То есть в месяц это 15 тысяч. Конечно, это большая поддержка дому ребенка. И я хочу сказать большое спасибо.